Голодний горобець залізе і в горнець. Та краще допомогти птасі. Холоди для осілих пернатих – це обмежений доступ до їжі. Люди підгодовують їх. Та тут головне – не нашкодити. Їжа обов'язково має бути корисною. У парку Глоби пройшла акція «Годуй птахів правильно». Фахівці разом із волонтерами роздали майже 4 кілограми суміші для пернатих гостей зони відпочинку. До них приєдналася і наша Анастасія Вільхова. Дикі качки вже котрий рік поспіль залишаються зимувати у Дніпрі. Найчастіше їх можна побачити біля Січеславської набережної, яхт-клубу «Січ», а також прямісінько в середмісті у парку Глоби. Це наш любимий парк, ми тут з народження гуляємо, ще завжди я маленька гуляла. У мене батьки зі мною гуляли в парку, а зараз от дочку вашу. Ганна разом з дитиною 3 рази на тиждень виходить до парку годувати качок. Та, як і всі, робить найголовнішу помилку. Хлібом, звісно, кормимо. Чаще всего самая распространенная ошибка – это кормление хлебом и продуктами со стола. Да, которые остаются. То есть этого категорически делать нельзя. Солодке, солоне, смажене та копчене – це основні заборони для підкормки птахів. Та найголовніше правило, яким більш за все нехтують добродії – хліб. Хліб не є їх естественным кормом. І він не переваривается, он залипает в зубу. То есть система пищеварения у человека и у птицы отличается. То есть если мы способны переварить, то птицы он залипает в зубу, она не может его не выплюнуть, не проглотить, а хлеб начинает бродить, портится, в нем разводятся микробы, грибки, то есть в результате птица получает воспаление зуба и погибает. Аби дніпряни, самі того не розуміючи, не шкодили пернатим, провели акцію «Годуй птахів правильно». Розказали, як та чим годувати пернатих. Загальна у нас задача – це роздати людям в парку корм і показати, як правильно годувати птахів, чим годувати і чим не можна годувати. Тому такі невеликі пакуночки, але вони будуть вдалим зразком саме годування пташок у парку. Зібрані пакетики для акції призначені для декількох видів пташок. Для водоплавних – це суміш пшениці та кукурудзи. Для годівниць, які висять на деревах, подрібнені пшениця, кукурудза, горішки та насіння соняшника. А от для синичок – насіння соняшника та горішки. Птахи є невід'ємною складовою частиною фауни нашого міста. Якщо брати область, то у нас за останніми такими оцінками видовий склад. Він становить 307-310 видів загалом. Це достатньо така значна цифра, тому що, наприклад, в Україні загалом видове різноманіття птахів становить 443 види. У парку Глоби за час акції пташок нагодували 4 кілограмами правильного корму. Вчитимуть, як берегти взимку крилатих і не нашкодити їм, і в інших парках Дніпра. Слідкуйте за оголошенням у Фейсбук на сторінці «Пташина хата». Анастасія Вільхова, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».